Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білашко. Чергові чи дочасні? Конституційний суд визначає законність виборів 21 липня. Які аргументи сторін? Море збитків. Україна представила свою позицію у морській суперечці з Росією. Коли чекати рішення Гааги? Пожежа із багатьма невідомими. Одеську лікарню, де загинули шестеро людей, могли підпалити. Що з'ясувала поліція? Бонду і не снилося. Як американській розвідці вдалося завербувати брата Кім Чен Ина? Бути чи не бути достроковим парламентським вибором 21 липня. Конституційний суд узявся визначити законність указу Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Сьогодні відбулося публічне слухання цієї справи. На ньому побувала Лариса Зубенко. 10 година ранку. На сьогоднішньому засіданні Конституційного суду вперше присутній президент України. Свою появу він анонсував напередодні у відеозверненні. На початку слухання Володимир Зеленський бере слово і заявляє, його указ про дочасні парламентські вибори обґрунтований законом та має підтримку серед українців. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Люди впевнені, що оспорювання цього рішення – це просто спроба народних депутатів на кілька місяців втриматись за свої крісла, за недоторканність і можливість збагачення. Після виступу президент залишає залу. Далі репліки народних депутатів, авторів подання та представника Зеленського Федора Веніславського. Близько 11-ї години суд оголошує перерву. Залою ширяться чутки, будівлю заміновано. Журналістів та інших присутніх не випускають із суду протягом 40 хвилин. Після роботи кінологів інформація не підтверджується, тож засідання триває. Камінь спотикання, коли саме коаліція припинила існування. Нардепи Ігор Алексєєв, Андрій Тетерук та Олег Купрієнко запевняють, більшість розпалася лише 17 травня цього року, коли Народний фронт вийшов із коаліції. Тож поки президент не має права розпускати Раду, адже не минув визначений за законом місяць від цієї дати. Голова Верховної Ради Андрій Парубій 17 травня 2019 року оголосив про фактичне припинення діяльності коаліції депутатських фракцій. І з цього терміну, як тільки він оголошує юридично, і це також є підтвердженням в стенограмі, коаліція припиняє свою діяльність. Всі інші факти, вони не визначені законодавством, вони не визначені Конституцією, не регламентом, а нічим, окрім власних позицій юристів. Натомість представник Зеленського Федір Веніславський запевняє, своє фактичне існування коаліція припинила ще у березні 2016-го і складалася із двох фракцій, тобто 216 депутатів замість визначених за законом 226. Коаліція депутатських фракцій з 2016 року у Верховній Раді України відсутня. Станом на 21 травня 2019 року, коли президент застосував своє право, коаліція нова не появилася, при тому, що стара припинила своє існування. Це абсолютно легітимне рішення президента достроково припинити повноваження Верховної Ради, яке повністю відповідає його конституційним повноваженням, передбаченим статтею 90 Конституції України. Сьогодні 17 суддів Конституційного суду провели відкриту частину засідання та остаточне рішення оприлюднять протягом 30 днів. Лариса Зубенко та Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер. Більше не діють. Чинний президент Володимир Зеленський скасував одразу два укази свого попередника Петра Порошенка. Йдеться про кадрові питання. Зокрема, скасовано рішення про призначення Андрія Василенка та Михайла Ісакова членами Вищої ради правосуддя. Заповнити прогалину мають за результатами відкритого конкурсу. Відповідний указ уже оприлюднили на офіційному сайті глави держави. Про початок процедури звільнення генпрокурора Юрія Луценка, міністра закордонних справ Павла Клімкіна та 9 посадовців СБУ повідомили в адміністрації президента. За словами заступника голови АП Руслана Рябошапки, двоє заступників голови СБУ та очільники 5 регіональних служб мають залишити посади найближчим часом. А щодо звільнення Луценка, то основною причиною назвав відсутність у нього профільної освіти. Я нагадаю, 12 травня 2016 року
перед призначенням Луценка на цю посаду, Верховна Рада саме цього скликання ухвалила зміни, які дозволяють обіймати посаду генпрокурора людям без юридичної освіти. Те, про що давно говорив глава держави, внесено подання, підписане подання на звільнення генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка. Декілька кадрових рішень було прийнято у органах, які є спеціальними службами. Це Служба безпеки України, а також Служба зовнішньої розвідки. Якщо говорити про Службу безпеки України, то було звільнено двох заступників голови Служби безпеки України. Це ті люди, які, за нашою інформацією, були причетні до багатьох протиправних діянь, в тому числі, які вчинялись під час виборчої кампанії. Крім того, було прийнято рішення щодо звільнення 5 керівників регіональних управлінь Служби безпеки України. Кадрові рішення президента на цьому не закінчилися. Своїх посад позбулися одразу 15 губернаторів. За словами заступника голови адміністрації президента Руслана Рябошапки, це тільки перша хвиля звільнень очільників ОДА. Зміни відбудуться і у дипломатичній службі. Володимир Зеленський вніс до парламенту кандидатуру свого радника Вадима Пристайка на посаду міністра закордонних справ. Наразі Пристайко є послом України при НАТО. На Донбасі сьогодні поранено двох наших військових. Бойовики відкривали вогонь 5 разів і вже традиційно застосовували заборонені калібри. Українські армійці були змушені стріляти у відповідь. Більше розкаже Геннадій Вівденко. Агресія противника зростає на лінії оборони нашого Торецька. Це під окупованою Горлівкою. Окупаційні війська вже не гребуть відкривати вогонь із забороненої Мінськом зброї. По наших позиціях тут вже використовує навіть і бойові машини піхоти. На ці позиції нам вдалося потрапити в короткий проміжок між ворожими обстрілами. Вранці наші хлопці опинилися під мінометним вогнем російських найманців. На щастя, усі живі. Якщо раніше їхня бронетехніка стояла в глибині, то на даний час вони її вивели на передній край. І, як би не стісняюся, стріляють по нам. На цій ділянці фронту лише за один день нарахували до 100, як тут кажуть, приходів ворожих мін калібром 82 та 120 міліметрів. Прямо з населеного пункту Горловка, серед біла дня, там ставлять міномети там в огородах у мирних жителів і стріляють по населеному пункту Південне. За даними наших розвідників, з того боку майже всі керівники підрозділів – російські кадровики. Надійшло чисельне підкріплення окупаційних військ на цій ділянці. Суттєво збільшилась кількість найманців. Вогневі провокації стають дедалі небезпечнішими. Робота – тяжела техніка. Це бардаки, бейхи, СПГ працює, РПГ, АГС. Це постійно продовжується. І, скажімо, днем вони все більше і більше наращують обстріли. Хочеться ж, звісно, щоб вже трошки воно закінчилось. Ну, як і є, будемо тримати оборону. На передовій спалах агресії з боку російсько-окупаційних військ трактують як спробу розхитати внутрішню ситуацію в Україні в період політичних змін. Наверное, они на что-то настроились, потому что других объяснений нет. Ну, скорее всего, чтобы опять у нас началась какая-то неприятная ситуация в стране, да, и тем более провокационная. Самое основное – это провокация. Провокация, провокация и провокация. Они настроены дальше продолжать все, что продолжается, то есть без остановки. Не отдавать нам нашу территорию, которую они заняли, да, то есть таким, ну, наглым образом. Чужие не должны быть на нашей земле. Наші бійці посилюють чергування на ділянці під Горлівкою. На передовій, на випадок загрозливіших провокацій з боку ворога, збільшили кількість наших військових. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна пояснила суду в Гаазі, як саме Росія порушує конвенцію з морського права. Там, я нагадаю, напередодні почався черговий раунд слухань із цього питання. Які аргументи представила українська сторона, розкаже Олена Абрамович. Росія протиправно збудувала міст через Керченську протоку, яка є міжнародною, і тепер блокує судноплавство, а ще виловлює рибу і видобуває газ на морських територіях, які належать Україні. Такі факти навела представниця нашої України у суді в Гаазі, заступниця глави МЗС Олена Зеркаль.
Починаючи з весни 2014 року, Росія викрала вже понад 9 мільярдів кубометрів природного газу. Вона намагалася позбавити ліцензій на вироблення електроенергії, що були належним чином видані органами влади України, і видавала власні ліцензії російським компаніям. Росія навіть відібрала у нас цінні сучасні мобільні бурові установки. Більше того, Росія спорудила надто низький міст через Керченську протоку. І великі морські лайнери тепер не можуть пройти до важливих українських портів – Маріуполя та Бердянська, зазначила Зеркаль. Заступниця глави МЗС додала, суд має розуміти, що суверенітет України над Кримом визнає світове співтовариство. Статус Криму не змінився. І позиція Росії є виключно позицією Росії, яка не підтримана жодною країною в світі. І що це не може бути підставою для того, щоб відхилити позов України щодо порушення наших прав в Чорному, Азовському морі та в Керченській протоці. Тож суд має усі підстави, аби розглядати цю справу відповідно до міжнародної конвенції з морського права, підсумувала Зеркаль. Саме на відсутності юрисдикції суду і наполягала російська сторона під час виступу напередодні. На підготовку відповідей та чергових аргументів Росія тепер має півтори доби. У четвер та п'ятницю суд продовжить слухання у цій справі. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Психіатричну лікарню в Одесі, можливо, підпалили. Принаймні, таку версію нині розглядають правоохоронці. Я нагадаю, пожежа сталася вночі, загинули 6 людей, 5 пацієнтів і медсестра. Подробиці цієї трагедії з'ясував Андрій Анастасов. В обласному центрі психічного здоров'я на околиці Одеси зайнялося напередодні о 10-й вечора. Полум'я охопило 500 квадратних метрів. Горіло відділення для інвалідів Другої світової та учасників бойових дій. У цей момент в корпусі було троє медпрацівників та 51 пацієнт. Середній вік хворих – 80 років. Тобто тут знаходилися в основному пожилі дідусі і бабусі, які, к сожалению, страдають в основному слабоумієм. За 2 години рятувальники загасили вогонь, проте 4 людей загинули, отруїлися чадним газом. Це медсестра, а також 2 чоловіків та жінка. Згодом ще 2 пацієнтки померли. У них були опіки дихальних шляхів. 4 людей наразі знаходяться у лікарні, 3 з них у тяжкому стані. Ну, ожоги дихальних путей, вони проходять дуже складно, тому що зверху как бы, все візуально ще все добре, але дихальні путі обожжені, звісно, кислород не проникає в легкі повноцінно. Правоохоронці вважають, спочатку загорілося на господарчому дворі відділення, потім полум'я перекинулося на дах. Відкрито 4 кримінальні провадження за статтями. Порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей, умисне знищення майна, службова недбалість та умисне вбивство. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій припускають, хтось міг підпалити будівлю. Ймовірна причина виникнення пожежі – занесення стороннього джерела запалення ззовні невстановленою особою. Осередок виникнення пожежі розташований під навісом, який призначався для зберігання інтер'єру та сушіння білізни. Крім того, у психіатричній лікарні наразі проводять обшуки, вилучають документи та навіть мобільні телефони працівників. Відомо, ще у березні ДСНС та прокуратура вказували керівництву закладу на порушення вимог безпеки, зокрема, на несправність протипожежної сигналізації. Проте недоліки не усунули. На вчорашній і сьогоднішній день я не побачив договору з обслуговуючою організацією по дотриманню правил протипожежної безпеки. Це дуже важливий момент. Сьогодні біля згарища ми зустріли рідних загиблої медсестри Юлії Нікіти. Вони звинувачують інших працівниць відділення. Кажуть, під час пожежі ті були на підпитку. Правоохоронці перевіряють цю інформацію. Чому медсестри і санітарки, які з нею були не в трезвому стані? Куча даних. Чому ніхто не біжав, не допомагав? Одна жінка тащила на собі всіх людей, виводила. Вона витащила 53 чоловіка на собі і залишилась там горіти. Завтра на Одещині оголошено траур. Обласне керівництво пообіцяло матеріальну допомогу. По 100 тисяч гривень сім'ям загиблих та по 50 тисяч гривень постраждалим. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці. Телеканал «Інтер», Одеса. На Львівщині масове отруєння. За допомогою до медиків звернулися більше ніж 40 людей. Серед них 5 дітей. Усі вони перед тим були на весіллі. Чим могли отруїтися, дізнавалася Христина Гашенко. За допомогою до медиків інфекційної лікарні львів'яни та жителі області почали звертатися уже наступного дня після святкування весілля. Всі з однаковими симптомами. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція.
Всі поступали зі скаргами на підвищення температури тіла. В когось була тошнота, блювота, в когось болів живіт, в когось спостерігалися часто рідкі стілець, ну і загалом явище такої загальної інтоксикації. Чим отруїлися, весільні гості не знають. Кажуть, їли усе. Більше здається, що м'ясне. Хтось їв одне м'ясне, хтось друге, що може навіть не одне, а може щось декілька страв було недобрих. Щось мусило з'їсти недобре. Думаю, якісь салати з майонезом або щось таке. У приміщенні, де святкували весілля, працівники обласного лабораторного центру відібрали проби води та продуктів, з яких готували страви. Перевіряють також працівників закладу. На жаль, ще одна людина не з'явилася, там 9 обслуговуючого персоналу, але я надіюся, ми і цю людину теж обстежимо. Тобто, чому ми обстежуємо персонал? Бо не виключено, що хтось з них міг бути причиною розповсюдження збудника, який послужив до цього захворювання гострої кишкової інфекції. На кухні ресторану, де святкували весілля, антисанітарія, заявили після перевірки у Держпродспоживслужбі. Керівника закладу оштрафують на 22 тисячі гривень. В загальному було брудно, все обладнання було, не прибрані столи, холодильне устаткування, все просто було брудне. Це просто таки був якийсь як весілля, ажіотаж, і от ніхто за цим за порядком там не слідкував. Поговорити із керівництвом ресторану нам не вдалося. На дверях оголошення зачинено. Тим часом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил та норм», яка передбачає позбавлення волі до 3 років. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. У Білій церкві та Умані відновили централізоване водопостачання. Це зробили після аналізу якості води у річці Рось. Вона вже відповідає нормі. А у неділю, я нагадаю, внаслідок ДТП в Рось потрапило близько тонни отруйних речовин, які використовують для обробки полів. Через загрозу воду перекрили для 300 тисяч людей на Київщині та Черкащині. У населених пунктах нижче за течією заборонили купатися. За фактом забруєння водойми правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Небачена досі злива з градом накрила село Папуженці на Черкащині. Там зникли зв'язок та електрика, зруйновано дороги, стихія лютувала надвечір суботи, але люди оговтуються і досі. Наслідки цього лиха бачив Станіслав Кухарчук. Я вже не Вже третій день пані Марія намагається прибрати зі свого подвір'я землю, яку принесли з полів дощові потоки. Це сталося ще надвечір суботи. Пенсіонерка розповідає, за прогнозом дощу не мало бути. Проте злива почалась раптово, з грозою та градом. Каже, лише за 10 хвилин її подвір'я перетворилось на суцільне болото. Вам все допомагає? Хто мені допомагає? Онука втальному на роботі. А я сама живу. 60 дворів у Папуженцях опинилися у подібній ситуації. Брудні потоки води залили село. У багатьох людей понищило майже всю городину. Дивіться, що з огірків, постріляні. Дивіться, яка городина. Все постріляне. Це чим? Все побите градом. Тут ішов 20 минут град. Це відео зняв син пані Валентини. Так того вечора виглядав їхній двір. На город бігло все. Все от з дороги, з поля, оце все бігло. Ось, бачите, все в дворі стоїть. Все бігло донизу. У нас дідусь 90 років є, воно маминому братові. І це я перший раз таке бачу, щоб такий був жах. На одній із сільських вулиць брудний потік за лічені хвилини змив 500 метрів асфальту, залишив по собі величезні вирви. Оглядаючи наслідки негоди, голова села бідкається. Одну з понівечених доріг лише торік відремонтували. Оце тут, весь намух з гори, оце несло все сюди. Це вчора тут працював трактор приватного підприємця. Ну, своїми силами це розгортали, цей намух, щоб проїхати. Окрім зруйнованих доріг, стихія на 2 дні залишила Папуженці без світла та зв'язку. У район про надзвичайну подію сільрада змогла повідомити тільки вчора. У селище приїхала спеціальна комісія Стельнівської райадміністрації. Проте чиновники радять людям на компенсації не сподіватись. У районному бюджеті грошей на це немає. Вона то надзвичайна, ну це місцеве значення і вона... Під класифікатор не підпадає такий вже, щоб це якби вже там
змило хату і так далі. В районному бюджеті коштів на ці цілі немає. Єдине, що пообіцяли, то це відновити дорогу. Щоправда, коли саме виділять кошти, наразі не знають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Цькування за віру на Буковині. Випускниця стверджує, що її не взяли на прощальний вечір через прихильність до Української православної церкви, хоча у школі все заперечують. Де правда, з'ясовували мої колеги. 15-річна Христина зі сльозами на очах згадує свій випускний вечір. Минулої суботи вона разом із 9 однокласниками прощалася зі школою. На урочистостях дівчину не запросили фотографуватися з класом. Мої однокласники робили спільну фотографію, мене ніхто на неї не запрошував. Мені так було трохи обідно, того, що я прийшла з ними 5 років, і хоча б мій однокласник міг покликати мене. Не запросили Христину і в ресторан, в якому продовжилося святкування. А причина всього – віросповідання. Дівчина, як її батьки, є парафіянкою Української православної церкви. Коли розділення це пішло, то вона каже: «Мамо, до мене помінялося відношення в класі, зі мною перестають спілкуватися. Говорить, що я москалька, що я ходжу до москальської церкви». Конфлікт між вірянами в Задубрівці триває уже 4-й місяць. На сільських зборах громада проголосувала за перехід храму до Православної церкви України. Будівлю намагалися брати штурмом, між селянами почалися конфлікти. Оскорблення такое, на дітей є однозначно, що і в школі, і в селі можуть просто образити людину. У храмі тривають молитовні стояння вірян УПЦ, та ситуація стала критичною, коли конфліктувати почали діти. Люди розповідають, випадок з Христиною не єдиний у цьому селі. Після оцих недільних таких потасовочок, які в нас зараз відбуваються біля церкви, дітки так само приходили і вони чули, як ведуть себе дорослі люди. Відповідно, вони так само оті всі такі фрази, речовки, оті всі їхні такі, вони фактично їх повторювали. У школі тим часом усе заперечують. Мовляв, Христину ніхто не цькував і на випускний вечір її запросили. У нас є фотографії там, де ми всі разом з класом. Хто з ким хотів, з тим фотографувався. Вона була з нами на загальній фотографії з класом, на загальній фотографії з батьками. Директор школи пояснює, взагалі заборонив у школі розмови на релігійні теми, а випадок з випускницею називає непорозумінням. Такого, як конфлікту, наприклад, не було. Насамперед, я хотів сказати, що це дитина насамперед конфліктна. Одне її проблеми такі, наприклад, вона шукає собі конфлікт, скажімо так. Якби якесь було відношення привзяти з боку вчителів, вона би похвальний лист не отримала. Ми б не сказали, ми б її на Олімпіади не взяли. Зараз Христина намагається забути про неприємність і готується вступати до медичного коледжу. В селі тим часом сподівається залагодити, якщо не релігійний, то хоча б дитячий конфлікт. Ольга Поламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Ціна безкоштовності. Верховна Рада може збільшити майже у 20 разів штрафи за відмову перевозити пільговиків. Нині лише у столиці їх понад 1 мільйон. Чому водії не хочуть обслуговувати таких пасажирів та як вирішити цю проблему, розбиралися наші кореспонденти. Відмовив пільговику у безкоштовному проїзді плати штраф. Верховна Рада прийняла законопроект, за яким покарання для недобросовісних перевізників збільшується від 8 до 150 неоподаткованих мінімумів, а це вже більше, ніж 2,5 тисячі гривень. І якщо муніципальним перевізникам витрати на пільговиків компенсують із державного бюджету, там запроваджена електронна система зчитування за допомогою картки киянина, то з приватними ситуація складніша. Ми неодноразово вже давали інформацію з приводу того, що ми згодні відшкодовувати і приватним перевізникам, але за умови, що вони будуть також встановлювати у себе в салонах валідатори, які будуть здійснювати зчитування наших карток. Та приватні перевізники встановлення валідаторів вважають недоцільним. Мовляв, вони не впевнені в тому, що автопарк належатиме їм довго. Вигоря колись був власний маршрут по Києву та каже, довелося продати через збитковість. Будь добрим за чужой счет дуже хорошо і приємно. Але ми несемо затрати, ми несли затрати. І їх ніхто не компенсував. На льготників всім плівати, насправді. Не плювати тільки тим людям, водилам, які дійсно сидять і, що називається, бомбять. У них план є, вони повинні цей план привезти, в будь-якому випадку. Все, що вони вище плану привезли, вони вложать собі в карман, а то їхній заробіток.
Та що робити тим, хто за законом має право на безоплатний проїзд? Оксана – жінка загиблого воїна АТО. Нещодавно водій маршрутки з силу міць виштовхав її з автобуса. Водій через водійське сидіння ліз битися просто. І я йому пред'явила посвідчення, сказала, він інваліди нам, я говорю, при чому? Я ж не інвалід. Я дружина загиблого, родина загиблого. Він сказав, мене це не колише, пішла вон отсюдова. В грубій формі, з матами, на весь салон, де було багато свідків. Грубо відмовляють у безоплатному перевезенні пільговикам не лише в столиці. Місто Дніпро. Владислав – учасник бойових дій на сході країни. Нещодавно йому також відмовили в пільговому приїзді в маршрутці. Водитель удивлено спросив, якої війни? Ну, я уточнил его, говорю, ну а какая сейчас в стране идет война? Мне ответили, никакой. Тогда пришлось уточнять, говорю, тогда инвалид АТО. И повернулся проходить в салон, и мне фактически, ну не в спину, я был в повороте, водитель сказал, ну проходите, АТОшники. Меня эта ситуация вывела из себя, я начал общаться на повышенных. Сразу же подписались пассажиры, но подписались в каком ключе? Не поднимайте скандал, выходите, вы всех нас задерживаете. Дніпровським приватним перевізникам держава компенсує перевезення пільговиків 18 мільйонів гривень на рік. Та це лише 1% від необхідної суми. А от міжміські перевізники жодної копійки з 2001 року не отримували. Якщо ми порахуємо, що 1700 автобусів курсує по місту, курсують вони в середньому по 320-340 днів на рік, поділимо 18 мільйонів на 1700 автобусів і на 365 днів, ну приблизно, ми отримуємо цифру приблизно 4,5-5,5 пільгових пасажирів на день, на один автобус. А їх за день проїжджає від 30 до 50, до 60, іноді до сотні. Тож, чи допоможе збільшення штрафів за відмову у перевезенні пільговиків, поки що невідомо. І перевізники, і місцева влада очікують, що проїзд пільговиків буде врегульовано на законодавчому рівні. Лариса Зубенко, Олена Мендалюк, Богдан Савруцький та Іван Біленко. Подробиці – телеканал «Інтер». Судова тяганина навколо Каховка Протеїн Агро. Сьогодні Вищий касаційний господарський суд відновив засідання із розгляду справи найбільшого переробника сої в Україні. Я нагадаю, підприємство неодноразово наражалося на рейдерські атаки з боку конкурентів за сприяння деяких служителів Феміди. Детальніше у матеріалі моїх колег. Під стінами Вищого касаційного господарського суду по обіді зібралися десятки активістів. Прийшли з вимогами позбавити статусу судді скандальну Лілію Катеринчук. Активісти стверджують, Катеринчук неодноразово ухвалювала завідомо неправомірні рішення по справі Каховка Протеїн Агро. Начебто опереджена підтримувала одну із сторін конфлікту та відстоювала інтереси рейдерської компанії Каховка Промагро. В цьому суді працює суддя Катеринчук, яка виконує замовлення, намагається віджимати бізнес по всій Україні. І через корупційну зв'язку на сьогоднішній момент вони виконують замовлення братів Сигалів. Браті Сигали – це російські рейдери, які свого часу обікрали банк «Надра». Вже втретє заявляють про відведення судді Катеринчук представники фінустанови, в якій рейдерська компанія «Каховка Промагра» набрала кредитів, а згодом вирішила оголосити себе банкрутом із заставним майном заводу з переробки сої. Минулі два клопотання про відведення служителька Феміди відхилила. Тепер ці дії оскаржують у касаційній інстанції. Суддя Катеринчук систематично грубо порушує положення Господарського процесуального кодексу України, що проявляється в нехтуванні законних прав та інтересів публічного акціонерного товариства «Комерційний банк «Надра». Потерпіла від рейдерства та фінансових втрат сторона просить розширену колегію клопотання все ж задовольнити. І зрештою відвести Лілію Катеринчук від справи та дати хід розгляду питання банкрутства рейдерської Каховка Промагро. Суддя Катеринчук має зацікавленість у вирішенні спору в певній спосіб, оскільки нехтування правами ПАТ КБ «Надра» та положень Господарського процесуального кодексу України частини розгляду відводу свідчить про упередженість. А от представники комітету кредиторів виступили проти. Вважають, для відведення від справи скандальної судді немає підстав. У випадку, якщо обставини для заявлення відводу стали стороні відомі після порушення провадження у справі, то вона їх має заявити протягом 2 днів з дня виявлення таких обставин. Тому це такі обставини справи можуть мати наслідком залишення без розгляду заявленого відводу. У нарадчій кімнаті колегія провела майже півгодини. Одіозну Катеринчук і її колеги відведення справи вирішили не відстороняти. Оксана Григорєва, Леоніда Ворін, подробиці, телеканал «Інтер».
Українці не згодні платити понад норму за комунальні послуги. Про це заявив нардеп Сергій Каплін під час візиту до Полтави. На його думку, в центр енерго нав'язують людям неефективні загальнобудинкові лічильники. Водночас, як зауважив нардеп, через монетизацію субсидій і зростання заборгованості за комуналку у бюджеті Полтави величезні недорахунки. За його словами, щоб врегулювати цю ситуацію, потрібно безоплатно встановлювати індивідуальні лічильники, а не змушувати людей платити за субсидію. Я офіційно заявляю, що почався збір підписів. Я відвідую абсолютно кожен двір міста Полтави. Ми зберемо сотні тисяч підписів і ми не дамо ні за яких обставин, ні фізично, блокуючи в Конституційному суді, блокуючи у міській раді, там вже є підтримка депутатів, в обласній раді і через зміни у законодавстві, заблокуємо можливість для теплоенерго встановлювати без згоди громадян лічильники гарячої води, а потім холодної води. З російського журналіста Івана Голунова зняли усі обвинувачення. Сьогодні його звільнять із під домашнього арешту. Кореспондента інтернет-видання «Медуза», я нагадаю, затримали 6 червня, нібито за збут наркотиків. Під час обшуку вдома у Голунова знайшли кокаїн. Сам журналіст стверджував, що наркотики йому підкинули, а переслідування пов'язував із журналістською діяльністю. Голунов проводив розслідування про поховальний бізнес, доходи від якого надходили високопоставленим силовикам. Президент Трамп образився на Ізраїль. Політична криза у цій країні зірвала його плани щодо мирного врегулювання близькосхідного конфлікту. Про що йдеться, розповість Сергій Ослендер. Загалом Трамп стримав всі свої обіцянки щодо Ізраїлю. Переніс посольство у Єрусалим, саме місто визнав столицею єврейської держави, визнав суверенітет Ізраїлю над голландськими висотами, але головне – вийшов з ядерної угоди з Іраном, відновивши санкції. І тут головний союзник на Близькому Сході підніс вкрай неприємний сюрприз. Після півтора місяця існування розвалився парламент, уряд не сформований, країна йде на дострокові вибори. Головний проект Трампа – мирна угода між Ізраїлем і палестинцями опинився під загрозою зриву. Вони все зіпсували тими своїми виборами, і це сталося на рівному місці. Так що зараз усе дуже заплутано. Вони повинні зібратися і навести лад. Якраз незадовго до ізраїльських виборів у пресу просочилися деталі угоди, яку підготував Трамп та його адміністрація. 45-й президент Америки хотів увійти в історію як людина, котра врегулювала один із найстаріших конфліктів планети. Мирна ініціатива Дональда Трампа або угода століття, як її називали журналісти, пропонувала створення палестинської держави без шкоди для держави єврейської. Вона передбачала найменші деталі, навіть подвійний статус Єрусалиму. Єдине, чого не змогли передбачити американці, це що ізраїльський парламент пропрацює лише півтора місяці і угоду просто фізично не буде кому підписувати. Трамп терміново відправив на Близький Схід свого зятя Кушнера, щоб врегулювати ситуацію, але до середини вересня, поки в Ізраїлі не пройдуть повторні вибори, регулювати просто нічого. Мене надзвичайно надихає те, як Сполучені Штати при президенті Трампові працюють над тим, щоб об'єднати союзників в цьому регіоні для вирішення спільних проблем, а також для використання спільних можливостей. І, ви знаєте, у нас було напередодні невелике непорозуміння, але це не зупинить нас. Невелике непорозуміння – це найсильніша політична криза, безпрецедентна у політичній історії держави. Ще ніколи такого не було, щоб новообраний кнесет розпався, не прийнявши жодного закону. Свою угоду століття Білий Дім мав намір із помпою презентувати наприкінці червня. Скільки тепер чекати – незрозуміло. Шанси Трампа увійти в історію головним миротворцем Близького Сходу тануть на очах. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро, телеканалу «Інтер». До виборів готуються і в Німеччині. Християнські демократи дискутують, хто повинен повести партію на наступні парламентські вибори. Протеже Ангели Меркель і лідер ХДС Крамп Каренбауер, чи може хтось інший? Німецькі політичні інтриги у матеріалі Тетяни Логунової. Коли німці обиратимуть новий Бундестаг, поки що невідомо. За планом, вибори мають відбутися за 2 роки. Але владна коаліція настільки нестійка, що політики все частіше говорять про розвал Союзу і розпуск парламенту. І прогнозують дострокові вибори вже до кінця цього року.
Якщо будуть вибори, то потрібно визначитися із кандидатами, які поведуть на них свої партії. І в разі перемоги претендуватимуть на посаду канцлера країни. Ще кілька місяців тому майже ніхто не сумнівався. Передвиборчу кампанію християнських демократів очолить протеже Ангели Меркель і лідер партії Анегрет Крамп-Каренбауер. Але, схоже, ця ідея до вподоби не всім. У безальтернативності кандидатури Анегрет Крамп-Каренбауер в лавах ХДЕ засумнівалися після виборів до Європарламенту, на яких християнські демократи суттєво втратили позиції. Масло у вогонь додали і чутки, що нібито і Ангела Меркель вже не впевнена, що Крамп-Каренбауер готова керувати країною. І хоча канцлер ці розмови назвала дурницями, авторитетні партійці пропонують почекати з визначенням кандидатури лідера. Або ж зібрати партійний з'їзд і влаштувати вибори. А зважаючи на те, що і лідером ХДС Крамп-Каренбауер змогли обрати тільки з другої спроби, у разі голосування може статися все, що завгодно. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Гучний шпигунський скандал. Американська преса з'ясувала, що інформатором ЦРУ був старший брат корейського диктатора Кім Чен Іна. За що його вбили і як вдалося завербувати, з'ясував Дмитро Навченко. До північнокорейської верхівки спецслужбам підібратися непросто. В країні панує шпигуноманія. За будь-який контакт з підозрілим іноземцем – арешт. Тому особливої уваги варта інформація опублікована сьогодні The Wall Street Journal. З посиланням на свої джерела. Мовляв, ЦРУ вдалося завербувати старшого брата диктатора Кім Чен Нама. Кім старший деякий час навіть вважався ймовірним наступником батька, але у 2000-х потрапив в опалу і жив за кордоном, в основному в Китаї, про те, як член сім'ї знав дуже багато і підтримував контакти із високопосадовцями у Пхеньяні. І ось зараз преса з'ясувала, саме він і був тим самим загадковим агентом, через якого ЦРУ знайшла лазівку до диктатора. Wall Street Journal сьогодні пише, її репортери мають безпростовні докази, що Кім старший постійно зустрічався із представниками американської розвідки і наводять деталі варті голівудського фільму. Виявилося, що у лютому 17-го, коли на Кім Чен Нама було скоєно замах, він прямував до Малайзії саме для розмови із представником ЦРУ, таємним зв'язковим. Щоб не допустити цієї зустрічі, в обличчя йому бризнули отрутою. З КНДР для цього цілу диверсійну групу прислали. По дорозі в лікарню з аеропорту Куала-Лумпура брат Кіма помер, і влада заявила про вплив забороненої нервово-паралітичної речовини. І сьогоднішня гучна публікація дає ключ до розуміння причин вбивства. А ще підтверджує, що КНДР, всупереч усім мирним ініціативами, переговорам, не варто вірити на слово. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Коло замикається. США офіційно зажадали екстрадиції засновника Вікілікс Джуліана Асанжа. Якою буде позиція Великої Британії, дізнавалася Ірина Іванова. Вона у Лондоні. Це мало врешті статися. Для США Джуліан Асанж – ворог народу через скандальну публікацію таємних даних Держдепу та Пентагону. І ось, як пише американське видання «Вашингтон-Пост», Міністерство юстиції надіслало Лондону офіційний запит на екстрадицію журналіста. Причому зробило це ще минулого тижня. У США Джуліану Асанжу висунули звинувачення за 18 пунктами. Зокрема, у шпигунстві та змові з метою зламати урядовий комп'ютер. Сумарно йому світить 175 років ув'язнення. Однак у запиті на видачу підозрюваного можуть бути вказані лише ті злочини, які передбачає американсько-британський договір про екстрадицію. Зараз Асанж відбуває майже річний термін ув'язнення у тюрмі. Туди його відправила британська влада за недотримання умов звільнення з-під варти. 2012 року журналістові загрожувала екстрадиція у Швецію, де його звинувачують у сексуальному домаганні. Скориставшись звільненням з-під варти, журналіст сховався у посольстві Еквадору в Лондоні. Як відзначають працівники дипмісії, Асанж не був зразковим постояльцем. Користувався забороненими приладами, блокував камери відостеження, без дозволу порпався в документах дипломатів. Семирічне гостювання Асанжа в посольстві коштувало еквадорському бюджету близько 800 тисяч доларів. З кінця травня Асанж перебуває у лікарняному відділенні в'язниці. Нещодавно його провідав спецдоповідач ООН з питань тортур. Він занепокоєний не так фізичним, як психологічним станом ув'язненого. Каже, 7 років у стінах посольства були непростим випробуванням для хакера. Якщо цього чоловіка відправлять у США, то він стане частиною політизованого судового шоу, де його людські права будуть серйозно порушені. У США навряд чи зглянуться на проблеми зі здоров'ям чи психікою хакера. За час існування інтернету
сайт ресурсу Вікілікс у відкритий доступ потрапили сотні тисяч таємних документів. Окрім того, скандальний відеозапис, як американські вертольоти розстрілюють мирних жителів у Багдаді. Вашингтон вимагає розплати. Але є одне але. Еквадор дозволив британській владі арештувати Асанжа за однієї умови – не передавати підозрюваного Вашингтону. Що вирішить суд у справі про екстрадицію, дізнаємося цієї п'ятниці. Ірина Іванова, Валентин Бєріч. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер». Де знайшли зниклу картину «Да Вінчі» та у якій країні заборонять лікувати гомосексуалізм? Про це та інше у нашому огляді. Гоночна машина на великій швидкості влетіла у натовп глядачів під час ралі в угорському місті Тоткомлош. Момент аварії потрапив на відео. Постраждали щонайменше 11 людей. Двох доправили в лікарню в критичному стані. Поліція відкрила кримінальне провадження, але вже відомо, що пілот боліда не впорався з керуванням. Влада Німеччини планує заборонити так звані конверсійні теорії. Простіше кажучи, ідеї, що геїв і лесбіянок можна перевчити і зробити гетеросексуалами. Про це заявив міністр охорони здоров'я країни Єнс Шпан. Шпан, сам відкритий гей, вважає, що гомосексуалізм – це не хвороба, а значить лікування не вимагає. Він також підкреслив, вкрай важливо переконати людей приймати їх ЛГБТ-дітей такими, якими вони є. В Північній Кореї влаштовують публічні страти. Такі дані – результат 4-річної роботи дослідників з Сеула. Вони опитали понад 500 людей, які втекли з КНДР до інших країн. Проаналізувавши відповіді, вчені дійшли висновку, що влада країни має щонайменше 323 об'єкти для публічних страт. Жертв найчастіше розстрілюють, іноді вішають. Найчастіше таким чином карають людей за прозаїчні речі, приміром, за крадіжку їжі або худоби. Найдорожча картина в історії «Спаситель світу» Леонардо да Вінчі знайшлася на яхті саудівського принца-наступника Мохаммеда бін Салмана. Раніше її вважали зниклою. Нагадаю, полотно «Спаситель світу» пішло з молотка за рекордні 450 мільйонів доларів в Нью-Йорку у 2017 році. Його повинні були виставити в філії Лувра в Абу-Дабі торік у вересні, але відкриття відклали. Незабаром після цього в ЗМІ з'явилася інформація про те, що картина зникла. Заробити завдяки хобі. На фестивалі «Відеожара» у столиці успішні відеоблогери розкрили деякі свої секрети. І тепер все знає Ірина Баглай. Вони захоплюють інформаційний світ. Дедалі більше людей опановують блогерство. Щоб отримати мамин дозвіл і підтримку, Кірі довелося постаратися, аби привернути увагу своїх майбутніх фанів з першого ж відео. Якщо за перше відео у нас буде мало підписників, то ми удаляємо канал. А якщо багато, то залишаємо його і будемо розвиватися. Перше відео у мене було знайомство і набрало 300 підписників. За час. За час. А к концу дня у тебя было 30 тысяч подписчиков. Да. Я проиграла и не жалею о том, что проиграла этот спор. Тепер Кіра – професійний блогер. У неї більш як мільйон підписників на ютуб-каналі. Наступний рубіж – 2 мільйони. І досягти цієї мети допомагає відомий блогер. Ми робили розіграші, ми привлекали посторонніх блогерів, з якими добре спілкувалися. І всі вместе показали, наскільки іскренний і добрий дитина Кіра. І вона понравилась дійсно і дітям, і взрослим. Позитивні відео про тварин, своє життя, гумор і челенджі – це те, що моментально набирає перегляди, те, на що є попит. Прежде всего, юмор. Юмор, лайфстайл, влоги, там, де люди показують свою життя. Очень популярна музика, очень гіперпопулярен дитячий контент. Понад 600 таких блогерів уже вчетверте збирає фестиваль відеокреативу «Відеожара». Тут фанати можуть зустрітися із своїми кумирами. Очень-очень приятно, когда ко мне подходят, когда там некоторые дети, вон, ко мне там девочка подошла минут 5 назад, и она начала плакать. Мне прям тоже хочется плакать, это просто так мило. А популярні блогери розповідають, як досягли успіху і як хобі може принести не лише моральне задоволення і славу, а й фінансову винагороду. Большинство блогеров, которые здесь, они скажут то, что они на этом зарабатывают, я в том числе. Вот, сейчас время, когда ты можешь заниматься, скажем так, ты можешь монетизировать свое хобби. До конца лета мне надо сделать миллион, потому что ну, это уже другой ранг, скажем так. Вот, это круто, это интересно. Організатори фестивалю ставлять за мету по зонах популяризувати блогерство і вчити відповідальності за поширений матеріал. Нам хочеться, щоб ми не слідували трендам, а створювали тренди. Плохі речі відбуваються не тому, що
это делают плохие люди, а потому что хорошие люди ничего не делают. Мы считаем себя хорошими людьми, нам хочется говорить об ответственности за контент, за свою аудиторию. Фестиваль став зоною відпочинку на 3 дні для блогерів і їхніх фанатів. 9 сцен і 15 тематичних зон за інтересами і спрямованістю. Зокрема, для тих, хто захоплюється іграми, швидкістю і спортом. Ірина Баглай, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось завтра.